Вибух у Сумах. Сталося це сьогодні вранці у магазині «Сам Маркет» на вулиці Героїв Крут, 60/4. Тут в магазині «Сам Маркет» близько 4 години ранку сьогодні розбили скло та кинули вибуховий пристрій. Як дізналися про вибух? Ну, мені позвонив начальник охорони магазину і сообщив, що зайшов взрив. Втрати якісь є, збитки? Ну, звісно, після взриву є пошкодження майна. Приблизно, наскільки оцінюєте збитки? Ну, зараз не можемо сказати, наскільки. Проте усередину нас не пустили. Я приїхав, поліція вже була. Тобто я бачив лише вибите одне вікно, з машини пройшов сюди і все. Тобто, за що тут сталося, ну, реально, я ще не в курсі. Сподіваюся, дізнаюсь знову. Коли потрапили всередину з представниками магазину, в приміщенні виявили слід від вибуху. Зразу зазначу, що ніхто не постраждав, пожежі не було. По даному факту вже розпочато кримінальне провадження за двома статтями. Це стаття 194 Кримінального кодексу України, це умисне знищення або пошкодження майна, стаття 263 Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами, вибуховими речовинами. Наразі триває огляд місця події. За інформацією Сумської місцевої прокуратури, чоловіків було двоє. На даний час триває відпрацювання даного кримінального правопорушення. У зв'язку з цим проводяться слідчі та оперативні заходи. Попередню інформацію можу повідомити, що є обставини, які стверджують на те, що порушників було двоє. Маргарита Сахно, Сергій Мілевський, на часі. Новини.